У Смілі продовжили традицію привітань дітей з інвалідністю у різдвяно-новорічні свята і цієї зими. Ініціатором цієї акції традиційно є Андрій Іванов, керівник громадської організації «Пошук Сміла». Він переконаний, що які б не були часи, а дитинство одне, і діти повинні мати свято. Тож відкрив збір коштів для придбання подарунків дітям, які потребують підтримки та тепла в ці святкові дні. І благодійники відгукнулись. Кожна гривна перетворилася у подарунки, а відповідно у дитячу радість, щастя та віру в дива. Андрій Іванов отримав цьогоріч новий костюм Санта-Клауса, тож вже традиційно цю місію виконував власними силами. Як уточнює у фотозвітах, далеко не всі дітки, які отримали новорічні солодощі. Але подарунків в цьому році вийшло дійсно багато. Ініціативна група вдячна всім, хто допоміг їх зібрати. В кожному пакунку – частинка їхньої душі. Різдво та Новий рік завітали і до дитячого відділення КНП «Черкаська обласна психіатрична лікарня». Приємно, що є люди, які завжди готові допомагати. І як розповідає Андрій, в кожній родині посміхалися не лише діти, але й дорослі. І це було чудово. Віра в казку потрібна нам усім. З маленького добра завжди росте велика справа. Безмежну вдячність висловили всім, хто долучився до новорічно-різдвяних привітань.